60 додаткових ліжок для лікування хворих на коронавірус розгорнули в опорних медзакладах на Кіровоградщині. Про це повідомили в облдержадміністрації. Тепер в розпорядженні лікарень понад 1000 ліжкомість. При цьому майже половина з них вже зайняті ковід-хворими. Вони зазначили, що ліжковий фонд заповниться більш ніж на 50%, під госпітальні бази частково перепрофілюють ще 3 медустанови. Для лікування тяжких пацієнтів там планують задіяти інфекційні терапевтичні відділення. Ми вже підготували Олександрійську центральну районну лікарню, підготували Новомиргородську центральну районну лікарню і Світловодську центральну районну лікарню. Ці заклади можуть стати госпітальними базами в найближчий час за умови перебільшення порогу навантаженості саме на лікувальну мережу.